Вітаю вас. Ефіра ТВ продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулого вівторка перед своїми виборцями в СумДПУ імені Макаренка звітував народний депутат України по 157-му мажоритарному округу Олег Медуниця. За свою семирічну роботу у Верховній Раді Олегу В'ячеславовичу Медуниці, депутату двох скликань 7-го і 8-го, по одному й тому ж 157-му виборчому округу обласного центру, не соромно дивитись в очі своїм землякам. Саме йому, випускнику природничо-географічного факультету, професорсько-викладацький колектив, співробітники і студенти педагогічного університету мають завдячувати за виділення бюджетних коштів на ремонт спортивної зали головного корпусу університету, реконструкцію спортивного комплексу, на низку інших проєктів, за те, що весь цей час тримає руку на пульсі життя своєї «Альма-Матер». Народний депутат Олег Медуниця не тяжіє до кнопкодавства, входить до топ-десятки народних обранців України, виборчі округи яких мали у 2018 році найбільші суми державних субвенцій. Має одні з кращих показників з відвідуваності пленарних засідань під 90%, не менш активно працював у парламентському комітеті з питань бюджету. Що таке фінансова децентралізація? Це коли держава почала фінансувати делеговані повноваження. Раніше освіта, медицина фінансувалася із виключно з місцевих доходів, з місцевих бюджетів. Ми розпочали фінансування з доходів державного бюджету. І з 2015 року в місцеві бюджети заходить субвенція на освіту і субвенція на охорону здоров'я. Заробітна плата працівників освіти в комунальних школах по всій Україні платиться тепер з державного бюджету. Для в грошах, щоб ви розуміли, це десь для міста Суми в цьому році буде 320 мільйонів гривень. Що таке 320 мільйонів? По-моєму, це якраз тютелька в тютельку бюджет Сумського державного педагогічного університету. Дуже близько до того. І плюс ще йде відповідна субвенція на охорону здоров'я. Це дало нам можливість, це дало не нам, а місцевим бюджетам серйозно зекономити кошти для того, щоб почати якесь покращення інфраструктури міста. На відміну від більшості слуг народу старого призову, діяльність Олега В'ячеславовича не оздоблена атрибутами солодкого життя. Не збирається він змінювати стиль свого життя і у майбутньому. У мене немає мерседесів, ніколи не було. Я ніколи не лічився в Феофанії, не переступав поріг за всі 7 років. У мене діти ніде не поза кордоном, вони ходять в звичайні сумські школи і в звичайні сумські дитячі садочки. І лікуються в звичайних сумських лікарів. Тому от це насправді дуже небезпечна тенденція, яка підриває у людей довіру до влади взагалі. І це може закінчитися до того, що просто до влади часто можуть прийти люди, яких ви не знаєте, які некомпетентні, які насправді можуть справді сісти в ті мерседеси, про які зараз знімають кліпи. Ми бажаємо, по-перше, бути ще обраним по 157-му округу, а друге, це, мабуть, все ж таки гордість університету, те, що наші випускники представляють і допомагають нам у вирішенні тих проблемних питань, які у нас є. То щира подяка вам від всіх за ту роботу, яка проводилася, я впевнена, буде проводитися. Дякую, Любов Васильовна. На майбутні парламентські вибори Олег Медуниця збирається по тому ж 157-му округу, де його знають, поважають, де він готовий боротися за депутатський мандат утретє у своїй політичній кар'єрі. Зараз завершує підготовку передвиборної програми, за виконання кожного пункту якої готовий відповісти по совісті. Днями в Сумському педагогічному університеті відбулася робоча нарада з групою студентів, які з 17 по 27 червня запрошені взяти участь у літньому міжнародному студентському таборі в місті Сіань, провінції Шенсі Китайської Народної Республіки. Їх 5 тих, хто вперше представить Сумщину на такому рівні у Піднебесній. Це студентка Державного університету Валерія Краснянська, Олександр Середа з Національного аграрного університету і 3 студенток Сумського педагогічного – Анна Адамова і Валерія Бермудес з Навчально-наукового інституту фізичної культури,
а також Юлія Картава з Інституту культури та мистецтв. Разом з ним до Китаю вирушить і фахівець відділу міжнародних зв'язків Сумдепу імені Макаренка Марина Поджарова. Як відзначив керівник патронатної служби голови Сумської облдержадміністрації Нікіта Бесараб, домовленість про участь студентів Сумщини у міжнародному таборі була досягнута у травні поточного року під час візиту делегації Сумської області до міста Сіань. Тоді сторони досягли згоди щодо співробітництва між закладами вищої освіти Сумської області і провінції Шенсі. Що ж до вирішення низки організаційних проблем, то Нікіта Сергійович щиро дякував ректору Сумського педагогічного. Юрій Олегович дійсно, що сприяв цій зустрічі, я йому дуже щиро вдячний. По-друге, Юрій Олегович – це людина, яка зробила, я думаю, що для цієї поїздки найбільше. Дійсно, що з представників академічного суспільства, тому що 4 представники від Сумського державного педагогічного університету будуть представляти Сумську область в цій поїздці. У нас була проблема, дійсно, що з добором представників від Сумської області, від Сумського державного університету – один представник, від Сумського національного аграрного університету – один представник. І на інші місця, ось на два, які були виділені для Сумської обласної державної адміністрації, у нас був певний недобір. Бо була проблема з тим, щоб дійсно оплатити цю поїздку. І Юрій Олегович дійсно, що протягом декількох годин знайшов двох представників. Я йому дійсно, що дуже за це вдячний. Більш того, за дуже короткий період часу він знайшов також і представника від викладацького адміністративного складу, от Марину Миколаївну. А від інших університетів, на жаль, пропозиції не надійшло. Звичайно ж, до складу делегації обирали кращих у навчанні, громадському житті, тих, хто може гідно представити свій навчальний заклад, регіон, країну серед представників більш ніж 10 країн світу. Звичайно ж, усі достроково і без проблем закрили літню екзаменаційну сесію, підготували усі необхідні документи, ознайомилися з певними тонкощами китайської історії, традиції, побуту, кухні, проконсультувалися щодо нюансів трансконтинентального перельоту, курсу валют, знають, як підтримувати зв'язок з рідними і друзями. Для когось це перша подорож за кордон. Хтось вже має певний досвід мандрівок світом, але поза всіляким сумнівом зазирнути на 10 днів до таємничого Китаю буде вельми цікаво. У середу свій 70-річний ювілей відзначив завідувач кафедри хорового диригування, вокалу та методики музичного навчання Навчально-наукового інституту культури та мистецтв професор Іван Заболотний. Рівно половину свого життєвого шляху він крокує нога в ногу зі своїм дітищем – Народною академічною хоровою капелою, з якою за чверть віку став лауреатом 3 всеукраїнських хорових конкурсів імені Леонтовича, лауреатом 3 всеукраїнських фестивалів хорового мистецтва, міжнародних фестивалів у Львові і британському Ленд-Голені, і за створення і успіхи якої удостоєний звання «Заслужений діяч мистецтв України». Цей колектив по праву вважається одним з кращих в Україні, незважаючи на те, що він студентський, а кілька років тому став активно перетворюватися на інтернаціональний. Іван Петрович двічі обирався керівником профільної кафедри. З 2000 по 2006 рік був деканом факультету мистецтв педагогічного університету. Його досягнення на освітянській ниві відзначені грамотами Міністерства освіти і науки України, відзнакою Президії Федерації профспілок України за заслуги у аматорському мистецтві, почесною відзнакою Сумської міської ради за заслуги перед містом 3-го ступеня. Авторитетний, шанований, вимогливий і працьовитий життєлюб. Таким і залишайтеся, Іване Петровичу. Завершить нашу програму інформація про успіхи студентів педагогічного університету на спортивних аренах. Дворазовий чемпіон Англії з футболу у складі Манчестер Сіті, студент навчально-наукового інституту фізичної культури Олександр Зінченко взяв участь у 2 матчах національної збірної у відборі до Євро-2020, у яких команда Андрія Шевченка розгромила збірну Сербії 5-0, а 3 днями пізніше з мінімальним рахунком святкувала перемогу над командою Люксембургу. З 10 очками, здобутими у 4 матчах, українська команда на чолі турнірної таблиці своєї групи на 6 очок, випереджаючи Люксембург і Сербію, які провели відповідно 4 і 3 матчі.
Переможець Ліги націй Португалія, зігравши 2 матчі, має у активі лише 2 очки. Замикає турнірну таблицю групи Б Литва з 1 очком. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій в житті сумського педагогічного. Бувайте!